На часі новини. Вітаю. До виписки готують школярів у шпиталених після обіду в їдальні на Вінниччині. У Козятинській лікарні зараз 37 дітей і 5 дорослих, які минулого тижня їли в місцевій школі номер 2. Діагноз у всіх один – гостра кишкова інфекція. Є підозра на сальмонельоз, розповіла медик Надія Станіславчук. Сьогодні після 10-ї вони мають отримати остаточні результати аналізів і знатимуть точну кількість дітей, кого можна відпускати додому, розповіла Станіславчук. Нагадаю, діти і дорослі могли отруїтись несвіжими відбивними. Про це Суспільному раніше розповів заступник очільника Держпродспоживслужби на Вінниччині Олександр Сорочан. Готові страви школі постачало підприємство «Юність». Його директор Володимир Гаврилюк закиди заперечив. Мовляв, м'ясо у них свіже і готувалося зранку. Якщо перевірка доведе, що діти отруїлись їжею «Юності», підприємство оштрафують на тисячі гривень. Школа ж розриватиме угоду з цим постачальником, сказала директор Євгенія Кудрявець. В Україні триває тиждень протидії булінгу. Аби попередити це явище, серед школярів представники Головного територіального управління юстиції області проводять зустрічі у школах міста. Розповідають дітям, що таке булінг і як йому протидіяти. У грудні минулого року, нагадаю, парламентарі ухвалили відповідний закон. Так, вчинення цькування неповнолітньої особи карається штрафом від 850 до 1700 гривень або громадськими роботами від 20 до 40 годин, говорить представницю Головного територіального управління юстиції у Вінницькій області Анастасія Маліновська. Ми володіємо офіційною статистикою ЮНІСЕФ Україна. В 2017 році від булінгу постраждало більше 60% осіб, близько 67% дітей шкільного віку. Це діти, які постраждали від булінгу або стали його свідками. 5 лютого цього року було винесено перше рішення судове про притягнення до відповідальності за булінг. А вже станом на 12 серпня цього року вже 187 рішень прийнято про притягнення відповідальності. Довелося зустрітися з ним, але лише в інтернеті. Тобто це були в основному незнайомі люди, які просто заходили на мою сторінку, і їм, можливо, щось не подобалось в тому, що я роблю, які мої світини і так далі, то, можливо, через це вони, так сказати, показували мені свій негатив, але я завдяки цьому проєкту розумію насправді, чому вони так роблять, і сприймаю це трошки легше. Майже 3 роки тому вона змінила звичний одяг на камуфляж, а батьківський дім на казарму. Це про 19-річну рятувальницю Тетяну Мордач. Сьогодні, до Дня рятувальника, вона зустрілася з кореспондентами Суспільного у Вінницькому вищому професійному училищі, де нині навчається. У липні на змаганнях найсильніший пожежник-рятувальник Львова Тетяна здобула бронзу в індивідуальному жіночому забігу. На досягнутому, каже, зупинятись не збирається, а нині готується до наступних змагань. Як це відбувається, бачила Ірина Хоходра. Все, погнали. Отак проходить мій день. Зранку до вечора? Майже. Їй 19, вона з легкістю підкидає 10-кілограмову гирю. Кількість разів, каже, не рахує, головне – результат. 2,5 роки тому Тетяна Мордач вступила до Вінницького вищого профучилища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Стати рятувальником дівчина вирішила ще в дитинстві. Всіх в дитинстві, кожної дівчини, були іграшки, ляльки там, а в мене пласкогубці, молоток і гвоздь. В 3 класі я обрізала косу, щоб грати в футбол із хлопцями. Я займалася футболом. Потім з 8 класу у мене була мрія стати рятувальником. Родом дівчина з Чечерницького району, що на Вінниччині, згадує, все дитинство дружила з хлопцями. Хлопці, навіть мама сварилася із батьком, ну, з хлопцями набагато легше. Хлопці, яких в училищі близько 90%, Таню сприймають не як подругу, а як друга. Називають її талісманом. Вона наша гордість, наша перлинка і золотце. Красива, гарна і спортивна. Сильніша за всіх тут. Ну, своїм характером, що не здається ніколи. Таких, як Таня, більше нема. Вона одна така у нас. На всіх заняттях вона старається нічим не поступатись хлопцям. Поблажки? Ні, поблажок не робимо. І не дарма, каже Ревков. У липні на змаганнях найсильніший пожежник-рятувальник Львова Тетяна здобула бронзу в індивідуальному жіночому забігу. Батьки були дуже проти, що я поступаю в такий заклад. Зараз навпаки пишаються. Мама, коли дивилася пряму трансляцію, коли були змагання у Львові, навіть плакала.
По завершенні училища Тетяна Мордач вирішила – вищу освіту здобуватиме у Львові. Мені хочеться показати, що не лише чоловіки можуть бути гідними звання рятувальника, а також і жінки. 20 вересня разом із командою з Вінниччини Таня поїде до Києва. Там змагатиметься за перемогу на міжнародних змаганнях «Найсильніший пожежник-рятувальник 2019». Ірина Хуходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. І до погоди. Сьогодні у Вінниці хмарно, з проясненнями. Температура повітря сягатиме 19 градусів тепла. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимось.